нас сьогодні у гостях офіційне лице новин. Альона Шевченко! Доброго ранку! А я скажу цю коронну фразу. Нарешті ми втрьох в ефірі. В ефірі, так, нарешті, нарешті. У мене за інерцією хочеться задати питання або підвестись до гостя. Ну, гість сьогодні я, тому готова до ваших питань. Альоночка, от мені одразу хочеться, знаєш, по-людськи запитати. Типу, бували якось по-інакшому. Просто мені неодноразово в житті пропонували пробувати вести новини. І для мене це завжди, от в голові, я думаю, що це дуже складно. От розкажи, складно, правда? І дуже, наскільки? Так. Ти дійсно права, дуже складно. Дуже складно в тому плані, що постійний потік інформації. Постійно треба пропускати через себе кожен інформаційний привод, не залишати без уваги жодну актуальну новину. І, звичайно, трохи втомлюєшся після цього. Але, тим не менш, завдяки команді величезній, яка працює з нами, кожен вкладає якусь свою невеличку таку часточку, але надзвичайно важливу. І ми в кінцевому результаті отримуємо той продукт, який виходить на наші екрани кожен день. І круто, що ми дійсно постійно покращуємось, і вже за тиждень ми будемо ще оперативніші, ще крутіші, і будемо у прямому ефірі. Це не може не радувати. Так, ось клас. Це було... подвійний стрес для організму, тому що ти завжди маєш бути зібраний, сконцентрований на новинах. Ми можемо тут імпровізувати, а ти на новинах не імпровізуєш. А прямий ефір, мені здається, що це ще більше емоцій. Так. Готуєш себе якось до цих прямих Звичайно, ефірів? Ми готуємо і морально, так. Тому що дійсно страшно в якомусь плані, що щось піде не так, якісь, можливо, технічні неполадки, можливо, я там буду замало підготовлена, але все ж таки ми як морально готуємося, як я вже сказала, так і кожного дня стараємося проганяти, репетирувати якось. Тому я думаю, що у нас все вдасться, я тримаю за нас кулачки, і я думаю, що все буде супер. Ми теж тримаємо кулачки, тому що це дійсно класно, що у нас повністю переформат, і тепер ми наважились на такий грандіозний крок. Так. Дивись, ти як інформаційний фільтр, за що ми тобі вдячні, ми отримуємо максимально корисну та актуальну інформацію. От цікавий твій життєвий шлях, коли ти зрозуміла, що новини – це те, що тобі подобається більш за все, що це твоє. Ой, ну ти так запитав, ну реально, це було дуже давно. Так. Це було ще, мабуть, в школі, коли я от думала, ну як всі хотіли там, співачка, актриса, а потім думаю, ні, я все ж таки хочу бути журналістом. Не знаю, дійсно хотіла бути саме журналістом, тому що ти постійно в центрі усіх подій, це дуже круто, ти постійно спілкуєшся з людьми, дізнаєшся першим найактуальнішу, найкрутішу інформацію. А потім, і дійсно, я дуже-дуже люблю професію журналіста, і в своєму плані я мала би бути ведучою десь так. років у 25. Тому що, ну, в мене там були свої якісь прописані плани, так. А тут я випереджаю, і це не може не радувати. Знаєш, я от тобі зараз це суто чоловіче питання, тепер ти відчуєш, як бути на так. чудової жінки, яка сидить тут. Я не поняв, а що це за сміх? Ну, любов, наша любов до тебе. Ти ж знаєш, що ми сім'я. Дивись мені, Мілошевська. Так, Альона Олександрівна, хочеться поставити вам дуже важливе запитання. Ви розумієте, завжди я помічаю, що ти, по-перше, виглядаєш наче з голочки. Все ідеально. Прекрасна дикція. Так. Тому що я дивився інші інформаційні ресурси, і от, ну не зрозуміло. Ну, типу, чи говорить вона, чи щось мичить. У тебе все чітко зрозуміло, у тебе відточена техніка. Ну, не ображай інших, ні, чи щось мичить. Ні, я хочу про секретики вивідати, я так, Макс? Я хочу, знаєш, так, і здалеку підійти до ось цієї майстерності телеведучої. Що потрібно знати, на що робити акцент, аби ось так бездоганно робити все, як ти робиш. Ну, насправді, я не скажу, що я там постійно тренувалась, чи проходила якісь курси, ні, в мене такого не було. Це суто
практика mm-hmm. постійно, щодня начітки, щодня написання текстів і, звичайно, там, коли ти робиш це кожен день, постійно, мільйон разів mm-hmm. на день, дійсно, то через тривалий час воно все доходить до довершеності, але я ще не вважаю, що я супер. Супер, ну, дивись, по-перше, немає... Ще є куди прагнути. Немає межі до ідеалу? Так. Хочеться, знаєш, ще одне таке питання поставити. От кажуть, що є дві думки. Перше, це що журналістом не народжуються, а стають. Угу. А друга думка протилежна, що журналістом народжуються, а потім стають і розвиваються. На твою думку, ти народжена? Я думаю, що так, що другий варіант. Народжена, але, ну, дійсно, я ж хотіла все це з дитинства. Але все ж таки, ним треба дуже-дуже довго вчитись і дуже мати реально сталеві нерви, тому що кожен день в потоці інформації, як я вже казала, не кожен витримає. І, ну, дійсно, це складно. Так. Не завжди все буває, не завжди ти приїжджаєш на локації якісь такі музеї, виставки, а бувають супер складні, супер якісь такі навіть небезпечні для життя. Дійсно, є такі журналісти. На щастя, може, і на жаль, тому що я такого не пережила. Я не була на якихось таких завданнях супер небезпечних для себе. Макс, але зупинись, бо ти не дасти мені жодного питання поставити. Так, але Метлашевська. Я просто дивлюся, погляд уже зійшовся і не можу вставити. Що тобі найбільше подобається в професії ведучої і саме новин? Що приваблює найбільше? Ну, знову ж таки, я казала те, що я пропускаю через себе фільтр, величезний масив інформації і можу транслювати їх всім українцям. Це супер круто, це дійсно дуже чудово, хоча і важко. Коли ти це транслюєш, пропускаєш через себе, в тебе є якісь методи свої особисті відпочивати від цього? Тому що постійно поглинати інформацію, постійно її транслювати, все-таки організм сприймає це, і треба якийсь відпочинок. В тебе є якась методика відпочинку, розрядки за ефір? Поки немає, тому що я ще досі не навчилася, досі живу в постійному потоці інформації, постійно прокручую навіть після роботи, продумую, що ж там сталося в світі, який закон прийняв Володимир Зеленський, що сталося десь якесь там ДТП на іншому кінці України. І дійсно, я поки от тільки на шляху до цього, щоб дійсно якось навчитись трохи відпочивати і відключатись від цього. А я хочу от все одно ще одне. Тепер зроби контакти зі мною. Тепер ти почекаєш? Я замовкла, Макс. Знак якості. Так, Альон, хочеться повернутися до прямих ефірів. І ти розумієш, ну, це велика, колосальна відповідальність, яка лягає на твої тендітні чудові плечі. Скажи мені, будь ласка, ти хвилюєшся? Які в тебе взагалі відчуття перед прямими ефірами? Так, звісно, дуже-дуже хвилююсь. Але я вже казала, що дійсно... Я впевнена, що наша команда це зможе разом зі мною. Дійсно, хвилювання є, тому що ніхто не виключає якихось форс-мажорів. Це прямий ефір, це дійсно в якомусь плані трохи страшно, тому що може бути мій якийсь людський фактор, я можу себе погано там почувати, бути, ну, не знаю, непідготовлено. Все ж таки я готуюсь кожен раз, кожен ефір, але є якісь технічні можливості. Але я впевнена, що у нас все буде круто, і ми зможемо все разом. Альоночка, ти знаєш, ми кожному гостю, коли, ну, ти ж сама знаєш, так? Знаю. У нас завжди є можливість поговорити з нашими глядачами. І ти можеш розповісти, коли тебе дивитися і де шукати. Так, звичайно. Нічого не змінилось. Ми, як завжди, будемо виходити на каналі «Правда тут». Щодня 7.30, 13.00, 15.00, 17.00, 19.30. 5 випусків новин на день, де ми будемо повідомляти найактуальнішу і вже тепер супероперативну інформацію, тому що тільки ми її будемо дізнаватись, і ми одразу будемо її транслювати вам у прямому ефірі, тут і зараз.
Ну і звичайно ж, все це, як я вже анонсувала, це відбудеться з понеділка, 14 червня. Вже так близько, так скоро. Клас. Знаєш, відчуваємо теж таке тремтіння. У мене мурашки пішли. Вона почала називати, коли випуски. І я так розумію, Боже, новини, це так. Альоночка, тримайся. Ми будемо підтримувати, як можемо. Але глядачі, ви обов'язково маєте дивитись випуски новин в прямому ефірі з Альоною Шевченко та Анастасією Литвин. Так, так, Олего? Так. У нас, знаєте, є один дуже важливий момент. У житті відіграє роль, коли ти маєш якусь зброю. А як правило, практика показує, що найдієвіша та найкраща зброя у нашому житті – це правда. Тому у нас будуть максимально правдиві новини в прямому ефірі. Обов'язково. Ми тебе вітаємо, але питання на цьому не завершуються. Не очікуй. Я навіть не сумнівалась. Дивись, є важливий момент. Ти журналіст. Так. Ти журналіст із досвідом, м'яко кажучи, добрим на цей період часу, ну, серйозним. І мене цікавить, на твій погляд, якими рисами повинен володіти журналіст, аби реалізуватися у цій професії? Ну, по-перше, це 100%. Він має бути чесним. Чесним до всіх, до свого глядача. І в першу чергу до себе. Якщо людина чесна до себе, вона буде транслювати тільки достовірну інформацію, перевірену 100%. Ну, по-друге, звичайно, він має бути уважним до кожної найменшої деталі. І із будь-якої найменшої навіть детальки робити класний інфопривід і класний сюжет. Тому що дійсно... кажуть іноді, що у нас нічого не трапляється, та треба просто вийти на вулицю, оглянутись, і буде мільйон інфоприводів. Тут головне бути професіоналом, вміти це подати, як кишенька на тортику. Обов'язково. Так, що я сказала, чесність. Вишенька на торті. Так, вишенька на торті. Чесна вишенька на торті. Ну, звичайно, він має бути професійним, як Алла тільки що сказала, тому що без професіоналізму не вийде нічого. А ти знаєш, хочеться одразу поставити запитання. От були вчителі, які вносили свою лепту, так, в твоє виховання, мається на увазі, як ведучий, так? Чи виросла ти вже до того моменту, коли ти можеш ділитися своїм досвідом з молодим поколінням, яке, в принципі, вже ось-ось, ну, вже підходять, так? Приходять ті самі практиканти. Всі знають, що на кожному каналі приходять студенти, які практикуються. Поділись, якщо ти, ну, якщо ти їм допомагаєш, поділись, в чому вони зараз, в чому вони потребують цієї допомоги? Ну, чесно, не можу сказати, я завжди дуже до себе самокритична. Так. І не можу сказати, що я там вже досягла якихось супервисот. Але все одно досвід є. Так, так. І тим не менш, якщо мене завжди... От на нашому каналі, знову ж таки, є практиканти, є журналісти, новачки, які тільки-но приходять, я завжди готова їм допомогти. Порадою, можливо, якоюсь підказкою, але, ну, завжди я допоможу. Знову ж таки, не всі молоді журналісти можуть знайти от саме той інфопривід, який буде цікавий усім глядачам. Це, ну, також складно, дійсно, на початку своєї кар'єри це дуже складно знайти, от виокремити те саме, на чому сконцентрується увага усіх глядачів. Ну і знову ж таки, оформити все це у якийсь такий максимально доступний для усіх формат, це також складно. І найголовніше не втрачати віру в себе, так? Правильно? Так. Постійно йти, рухатись і не зупинятись. Тому що в будь-якій професії завжди знайдуться люди, які скажуть, що ти щось не вмієш, щось не можеш. А людина, яка хоче для себе, в першу чергу, доказати, так? Довести. Так, вона постійно над собою працює. Ну, я думаю, що ми це щодня доводимо нашим глядачам, що ми завжди стаємо кращими для вас, правда? Так, це так, факт. Звичайно. Мені от цікаво, ти користуєшся іноді в роботі інтуїцією? Ну, чи є в тебе таке, що ти відчуваєш, що буде ось ця новина, вона заходить ідеально просто? Так, так. Я, от у мене немає якогось такого супер свого, якогось алгоритму, за яким я відбираю новини. Просто от мені здається, от ця, це просто актуальне. Друге, це буде там важливо і цікаво дізнатися усім. Знову ж таки, опираюсь на те, чи мені було цікаво це дізнатися від ведучої новин. Тому що, ну, не кожна новина варта уваги. Приміром,
не знаю, мені було б цікавіше дізнатися про якусь, не знаю, цікавинку, якусь таку нову фішечку, яку придумали десь в Китаї. Ніж кіт перейшов дорогу. Так, так, ніж кіт перейшов дорогу. Але от навіть кіт перейшов дорогу, це теж має бути. Можна зробити новину. Так, тому що має бути баланс. Ми на початку новин даємо, що там дійсно, на жаль, хтось помер у зоні АТО, так, операції об'єднаних сил. І має бути такий от баланс, дійсно, щоб люди не концентрувались на поганому і на негативі. Все ж таки має бути, новини мають бути корисними і хорошими. Тобто виходить так, що новинний випуск формується там 50% це іноді негативна інформація, іноді серйозна, жахлива і актуальна те, що відбувається у світі, і 50% це, наприклад, там чорний кіт перейшов дорогу, а пандочка народила. Мільйон або народила панда. Так, це дуже мило, це піднімає настрій. Але, ну, все ж таки, ми не можемо оминати інформацію про новоприйнятий закон, про підвищення цін на газ, можливо, про якісь міжнародні відносини. В цілому про покращення в Україні. Так, так, про покращення. Слухай, ну тут уже, знаєш, просто не можемо не задати таке, не поставити таке питання. Я вже боюсь. Не бійся, воно стосується кожного. До речі, так. У житті людини є певна така сфера, так, там, де вона іноді себе відчуває захищеною, або носить амулет від злих духів, або вірить у те, що перейшла кішка, то треба цю дорогу оминати. Які забобони є в журналістиці? Або в підборі? Ого, я навіть не знаю. А перед ефіром ти щось робиш, там, не знаю, можливо, молитву? З бубном на молитву. Ну, кожному своє. Ну, в мене якось немає. Просто знаю, що треба налаштувати себе, подумати про щось. Пару хвилин ти сама з собою. Трохи треба так... Зібратись. Не знаю, можна це назвати медитацією чи ні, але іноді, знову ж таки, в величезному потоці інформації не можна виділити навіть хвилинки на себе. Але все ж таки варто, треба якусь хвилинку, півхвилинки виділити на концентрацію, на позитиві, зібратись, просто сказати, що я зможу знову, все вийде, все це я робила це не вперше, я і не востаннє роблю, так. Тому все буде добре і все. Але от амулети не ношу. Так, я зрозумів. Відчувати свою енергетику, все правильно. Так, ну енергетика у журналіста повинна бути досить така, знаєш, міцна. Ну, така сталева. І бажано з якимось захисним склом. Тому що не всіх можна витримати. Або бронежилет. Треба акумулювати свою енергію, тому що глядачі, я думаю, в першу чергу відчувають, якщо щось не так. Так, абсолютно. Так. І давай вже тоді. Ну, Макс, можливо, не може угомонитися. Ну, да, давай. Все, мовчу, говори. Ну, ми з нею після ефіру поговоримо. Обов'язково. Ні, ну якщо в тебе є якесь питання, то ти можеш його зараз поставити. Ну все, я пішла. А я можу почекати. Ні, Олечка, чекай. Тут, дивись, є в тебе якісь інсайти, які ти випрацювала так за свій професійний шлях, яким би ти могла поділитися зараз з тими, хто, можливо, мріє про кар'єру журналіста? Так, ну це навіть треба так подумати трохи. Але перше правило – це дійсно бути уважним до кожного, до усіх, хто потребує допомоги, можливо. І це буде дуже крутою новиною. І плюс журналіст не тільки показує, транслює інформацію, він дійсно працює як навіть служба допомоги. Він може, не дарма ж називають журналістів четвертою владою. Так. Вони можуть досягати, через них дійсно можуть досягатися якісь дуже круті і важливі моменти. Так. Тобто, якщо я правильно тебе зараз розумію, то якщо у нас, наприклад, так, беремо зараз, умовно кажучи, там якась є країна, у неї є влада, і значить, є влада і є журналісти. І якщо влада щось робить протиправне по відношенню до мешканців, то журналіст може повпливати.
може повпливати 100%. Я впевнена в цьому, що журналісти можуть виправити те, навіть з чим не можуть впоратися рятувальні служби. 100%. До речі, дуже часто журналісти допомагають, коли ще сталося, вони швидко висвітлюються, навіть в соцмережах зараз дуже активно. Так, так. І дуже класно. Насправді. Вони реально, якщо вони орієнтовані на людей, а професійні журналісти, звичайно, дійсно мають орієнтовані бути на глядача, на народ, працювати заради нього, то дійсно вони допоможуть у будь-якій ситуації. І найголовніше – кайфувати від своєї роботи. Так, це 100%. Ну, тільки так ми можемо рухати будь-що, будь-яку силу, свою енергетику, ділитися з глядачами. Альоночка, ми тобі дуже вдячні, це був дуже класний ефір. У нас здійснилася мрія, так ми втрьох. Ми таки втрьох провели. Так. Треба, знаєте, друзі, привідкрити трішки завісу таємничості, тому що я дуже пам'ятаю цей прекрасний момент, коли я потрапив до ранкового шоу на каналі «Правда тут». Альона Шевченко та Алла Метлашевська – це були дві ведучі ранкового шоу, у яких я набирався професіоналізму, яким я дуже вдячний. Я дякую тобі, що ти сьогодні з нами розпочинаєш свій ранок. Алочка, ну також я тобі це дякую. Це так приємно, насправді, тому що емоційно, і емоційний зв'язок теж дуже багато. Дуже важливо, так. Він дуже багато в наше життя вносить оцих елементів пізнання, розуміння. І за цей період буквально, ми знайомі там півроку, грубо кажучи. Так. Але якщо є оцей контакт, тоді є і контакт з глядачем. Я думаю, вам набагато приємніше дивитись на нас, коли ми веселі, коли нам класно, коли ми отак от командно працюємо для вас. Мені, знаєш, що хочеться зараз? Заплакати. Дивись, я сама тут сижу вже. Це безмежно мило. І, ну, чесно, я дякую долі, що я потрапив саме в вашу компанію, бо ви неймовірні. Дякую. І це перевірено на власному досвіді. Це не просто слова, друзі. Я вам ще раз, це знак якості. І, слухай, Альон, є до тебе пропозиція. Так. Ми зараз завершуємо з тобою, і ти можеш у своїй манері ведучої новин, можеш зараз ще раз анонсувати і можеш завершити так, як ти зараз бажаєш. Такого ми не робили жодним гостем. Ні з ким. Добре. Глядачі телеканалу «Правда тут», ми вже з понеділка обов'язково виходимо у прямі ефіри. Чекайте нас о 7.30, 13.00, 15.00, 17.00 та 19.30. Ми обов'язково розповімо вам про найголовніше і побачимося вже за кілька годин у новому випуску новин. Супер, це так круто. Альона, це твоє, твоє. Надихай. Дякую. Одразу надихайся. Видно людину, яка знаходиться на своєму місці. Ти крута. Супер, дякую вам. Я безмежно вдячна за цей суперкрутий раночок з вами. Скажи, що це було твоє перше інтерв'ю? Так, перше. Супер, і воно було з нами, Максим, давай. Просто в сімейному. Ви перші і найкращі, так. Давай, 5. Ви зараз подивилися дуже пізнавальне відео, яке ми зробили спеціально для вас, але робили з любов'ю на нашому каналі «Правда тут». Обов'язково підписатися, бо з любов'ю зробленого матеріалу там ще багато. А я вам нагадаю, що там є дзвіночок, який, коли ви натискаєте, нагадує вам, що з'явилось нове відео з новим гостем, з новою інформацією, і вам обов'язково варто його подивитись, тому що ми готуємо лише найкраще і лише для вас. We'll be right back.